З України в Туреччину доправили чоловіка, якого підозрюють в участі у спробі державного перевороту у 2016-му. Це Юсуф Інан, він нібито експерт організації ФІТО Фетхуллаха Гюлена, якого у Туреччині називають головним організатором путчу. У соцмережах та на інтернет-ресурсах він поширював негативну інформацію про турецьку владу. Тим часом у Києві напередодні провели дуа-молебень за загиблими в Туреччині під час спроби державного перевороту. Тоді, у 2016-му, на заклик президента Реджеп Таїпа Ердогана, на вулиці вийшли тисячі людей. Понад 300 з них загинули. Це молитва, дуа, присвячена людям, які, захищаючи державу, трагічно загинули під час спроби військового перевороту в Туреччині. За столом представники турецької держави, лідери кримських татар і громадські діячі згадують події дворічної давнини. Тоді, в ніч з 15 на 16 липня, повідомлення про спробу державного перевороту в Туреччині залишило без сну чи не увесь світ. На вулицях Стамбула стояли танки, аеропорт був заблокований, з вертольотів розстрілювали протестувальників. Була атакована і резиденція президента. Всі турецькі телеканали були заблоковані військовими. Президент Ердоган зміг звернутися до народу по телефону через телеканал CNN Türk. Він закликав людей вийти на вулицю, щоб не допустити спроби незаконного перевороту. Хочу закликати народ вийти на вулицю. Давайте збиратися на площах, в аеропорту. Нехай купка бунтівників прийде зі своїми танками і артилерією. Подивимося, що вони зможуть зробити з цілим народом. Саме люди, які вийшли на заклик президента Ердогана, і змінили ситуацію. Вони лягали під танки і фактично голими руками зупинили військову техніку. Тоді не обійшлося без жертв. Представники Туреччини в Україні відзначили героїчну боротьбу турецького народу за демократію, заради збереження якої сотні громадян країни віддали своє життя. Кажуть, їх імена завжди пам'ятатимуть. Для того, щоб наші українські друзі зрозуміли нас, я наведу таке порівняння. Українці називають героями тих, хто загинув під час подій на Майдані. Ці люди вийшли і сказали, з чим вони не згодні. А тих, хто вийшов за демократію в Туреччині, ми називаємо мучениками демократії. Вночі 15 липня наші шахіди і ті, хто були поранені, своєю мужністю і рішучістю написали історію. Немає сумнівів, що в наших серцях завжди буде пам'ять про них. Не дати забути тих, хто віддав життя за батьківщину, за народ. Наше завдання і обов'язок. В організації спроби перевороту влада Туреччини звинуватила мусульманського релігійного діяча Фетхуллаха Гюлена, що живе в США. Після невдалої спроби перевороту почалися масові чистки в армії і держапараті. Виступаючи перед присутніми, лідери кримських татар підкреслили значимість турецького народу, який не допустив реалізації путчу. Дуже тривожно було, але турецький народ проявив дуже велику зрелість, відповідальність, собственно говоря. На улице, когда вышли, мы же прямым репортажем тогда наблюдали, когда на улицу вышли люди против этих танков, я понял, что этот путч обречен на провал. Слава Богу, так оно произошло. Более 300 человек было убито. Были убиты мирные жители, которые сотнями и сотнями тысяч вышли на улицы для того, чтобы не дать подавить демократию. Если бы переворот удался, то что экономическое, социальное, да и военное развитие Турции было бы отброшено намного назад, в этом ни у кого сомнений нет. Народ – це сила, кажуть турецькі дипломати і лідери кримсько-татарського народу. Свою згуртованість він продемонстрував під час військового перевороту в Туреччині, а в Україні – під час Революції Гідності. Ельвіна Сейдбулаєва, Арсен Імінов, Заман, АТР.